Астрологічний прогноз на 24 грудня. Овен. Сьогодні існує небезпека для здоров'я. Зірки рекомендують братися тільки за ті справи, в яких ви повністю розбираєтеся. Не намагайтеся експериментувати. Дійте перевіреними способами. Тілець. Доля готує несподіваний поворот у вашому житті. Інтуїція і передбачливість допоможуть вам отримати прибуток. Навіть ризиковані справи можуть принести чималу вигоду, якщо ви зумієте вчасно зупинитися. Вечір проведіть у колі сім'ї. Близнюки. У цей день ви можете сміливо братися навіть за ті справи, про які маєте дуже туманне уявлення. Ваш оптимізм і наполегливість піднімуть вас в очах оточуючих. Будь-які зустрічі пройдуть вдало. Вам буде дуже легко прийти до спільної думки. Рак. Не виключено, що ваші дії будуть суперечити загальноприйнятим засадам. Досягти задуманої мети буде важко. Можливо, вам доведеться відстоювати свій авторитет на роботі і вдома. Проявіть ощадливість, так як ваш гаманець значно схудне через незаплановані витрати. Лев. Ваша зовнішня суровість може перешкодити прагненню до гармонії в родині. Не намагайтеся довести свою правоту. Тільки так ви повернете мир та спокій. Діва. Кінець тижня загрожує песимістичним настроєм і навіть депресією. Краще не зосереджуватися на цьому стані, а присвятити день рішенням матеріальних проблем і всього того, що пов'язано з будинком. Уникайте підвищеного тону в спілкуванні з дітьми. Терези. У цей день зірки рекомендують засукати рукава і енергійно взятись за що-небудь новеньке. Не виключено, що у вас з'явиться можливість зав'язати серйозні стосунки з представниками протилежної статі. Сімейним Терезам рекомендується відправитися разом із родиною на природу. Скорпіон. Напружений, активний день. Сприятливий для ведення переговорів, отримання необхідної інформації. Напористі і рішучі дії, впевнене просування до намічених цілей слід поєднувати з плануванням перспективних справ. Стрілець. Зірки пропонують стримати прагнення до ризику, небезпеки і екстравагантних вчинків. Вірогідні невдачі в любовних справах або зіткнення зі сторонніми людьми. Козиріг. День пробудження внутрішніх сил. Можливо, вас чекає захоплююча подорож або несподіване знайомство, яке запам'ятається надовго і принесе масу приємних відчуттів. Водолій. Сприятливий день для нового знайомства, веселощів. Якщо друзі або родичі захочуть сьогодні приїхати до вас на вечерю, люб'язно погоджуйтесь, так як спілкування з ними буде для вас корисним. Риби. День сприятливий для наполегливих і цілеспрямованих людей. Рекомендується використовувати його для ведення переговорів. Впевнене просування до намічених цілей слід доповнити проявом інтересу до нових і перспективних справ. У вирішенні важливих проблем покладайтеся на свою інтуїцію. Це був астрологічний прогноз на 24 грудня.